Захопливе природне явище щороку спостерігають у Китаї. Велетенська морська хвиля рухається річкою Цянтан, обрушується на берег. Схоже, відбувається під час морського припливу і на інших річках, але тут швидкість води найбільша – 40 км за годину, а водний вал найвищий – до 9 метрів. Потужна хвиля утворюється у вузькому руслі, куди з моря потрапляють величезні масиви води. Побачити феномен щоразу збираються тисячі людей. Подекуди стихія навіть призводить до нещасних випадків.